Лише уявіть, незважаючи на карантин, ви просто зараз можете поїхати, наприклад, у Париж. Ви вільно можете подорожувати світом, аби попри потенційний суровий локдаун повернутися до звичного режиму роботи. Бо окрім звичайних документів, у вас на руках є імунний паспорт. Імунний паспорт – це електронний або фізичний документ, що засвідчує одужання людини від коронавірусу та проходження періоду самоізоляції. У Естонії вже тестують такі версії паспорту, а у Чилі, де від коронавірусу вже одужало понад 4600 людей, вже почали видавати так звані сертифікати здоров'я. У посвідченні не буде вказано, що громадянин має імунітет до коронавірусу, а лише те, що людина одужала та пройшла період самоізоляції. Єдине, що ми знаємо, що у перехворівших менший ризик захворіти знову. Громадяни Чилі матимуть три рівні доступу – червоний, жовтий і зелений. Людина з червоним кодом не може подорожувати ані всередини країни, ані поза її межами. Жовтий код означатиме, що людина може подорожувати, але з обов'язковим карантином. Зелений код дозволяє подорожувати без будь-яких обмежень. Щоб отримати електронний або паперовий медичний паспорт, людина повинна надати або заповнити спеціальну заяву, пройти температурний скринінг та зробити тест на наявність антитіл до COVID-19. Низка європейських країн теж розглядає можливість ввести так звані паспорти здоров'я. Це потрібно, щоб припинити вимушену блокаду і почати пускати туристів і бізнесменів. З точки зору епідеміології, вони не просто ефективні, вони мають бути. І тільки тоді, коли ми можемо впевнитись в цьому, ми можемо сказати, що так, ця людина, вона, перше, безпечна для інших, а по-друге, для неї безпечна, якщо вона навіть буде контактувати десь з цією інфекцією. Для упередження підробки таких паспортів в Україні розробили систему чіп-вакцини. Це така нова технологія, яка зараз розробляється, коли вводиться внутрішньошкірно і вакцинний препарат, і певний парник, ну там так звані квантові точки, які можуть давати сигнал на певній довжині хвилі при певному опроміненні, скажімо так, інфрачервоним або ультрафіолетовим проміненням. Натомість Всесвітня організація охорони здоров'я виступила з різкою критикою концепції імунних паспортів. Немає достатніх доказів ефективності імунітету, пов'язаного з наявністю антитіл, щоб гарантувати точність імунного паспорту. Так, наприклад, у Південній Кореї зафіксовані випадки повторного захворювання на COVID-19. Українські експерти теж сумніваються в ефективності цього документа. Імунні паспорти абсолютно не захищають людей, а вони навпаки можуть стати інструментом спекуляції для того, щоб розділити начебто здорових, умовно здорових, на умовно потенційно хворих людей. І це може стати таким новим етапом нерівності між людьми. Експерт вважає, що це призведе до виникнення корупції та дискримінації у суспільстві, порушить право на приватність та захист персональних даних. Ці імунні паспорти, які буде видавати влада, держава, міжнародні організації, їх обов'язково будуть підробляти. Необхідно буде сконцентрувати увагу правоохоронців, щоб перевіряти, наскільки справжні ці документи. У Міністерстві охорони здоров'я заявили, що Україна може стати п'ятою країною у світі, де запустять масову ІФА-діагностику для виявлення антитіл. В той же час сьогодні тестуються методи ІФА для визначення наявності імунітету до коронавірусної хвороби. Я думаю, що найближчим часом буде масове тестування уже населення саме на наявність антитіл. Проте наразі такі тести ще проходять клінічні випробування. Тож говорити про введення в Україні режиму імунних паспортів поки ще зарано.